танцювальної студії танцю «Данс-центр». Анна Огонь. Запрошуємо вас. Добрий ранок. Наші ведучі також. Почнемо, його ви зараз обділяють. Присаджуйтесь. У мене ж телефон впав трохи. Добрий ранок вам. Скажіть, як прокидаєтесь одразу? Важко. Важко було ранку, дуже важко прокидатись, так. А робите чи ви зарядку ранку? На жаль, ні. Танцюю до пізньої ночі, і в мене, напевно, що зарядка переміщається на вечір. Ага. Не ранкова, вечірня. Все одно займаєтесь спортом, це ж дуже гарно, це дуже добре. Можете зараз зробити якусь рекламку спорту, щоб займався спортом також і Сережа і танцював? Тому що він не гуляє по ночах, а за свій здоровий спосіб життя не думає. Правда, Сережа? Насамперед так. Потрібно займатися собою, фізично навантажувати себе, щоб мати для хлопців мускули гарні, для дівчаток фігури. Ти бачиш, це тобі таке зауваження. От все ж ти говориш, люди сприймають, ніби так воно є. Ти думаєш, що говориш? Ну це жарт, звичайно. Я бачу, у нас ви вивели фотокартки, дуже цікаво. Де це ви, в якому місті? Це ми знаходимося на змаганнях на Кубку світі в місто Шецин, Польща. Це у нас був день до змагань. В цьому торговий центр ми знаходимося, в торговому центрі, де, в принципі, відбулося наше заняття перед змаганнями. Так як на вулиці було дуже холодно, планували провести на якомусь відкритій площадці, але вирішили в торговому центрі. То в місті Шецин це був фінал? Фінал, всі змагання проходили так. Фінал чого? Кубка світу по диско. Кубку світу. Так. По диско. Так. І чемпіонат Європи по данс-шоу. Диско танцюй. Це таке, як на вулиці танцюють люди в клубах. Майже тільки шпагатами з рознушками. Я хочу сказати, що в нічних клубах також шпагатами, під диско також танцюють нормально. Я вже бачив. Це по цим танцям? По цим танцям змагання буде? Майже. Надіюсь, дівчинка нам про станцює вас костюми. Елементи з костюмом. Так. Це Катюша, півфіналістка Кубку світу з 87-ми, вона посіла 7-ме місце. Данс-центр, ви їздили, як себе представляли чи кого представляли? Я від збірної України їздили. Збірна України, так. Ось так, тобто... які міста ви їздили в збірну? Харків, Одеса, Черкаси та ми. Черкаси, Хмельницький, Харків і Одеса. Це так. Що, найсильніші школи по виходить диско? Так, так як ми проходили ніби відборочні тури по Україні, нас вибирали на змаганнях, якби від кожних змагань, проходили діти, набирали бали, і таким чином ми потрапили в цю збірну. Скільки представників їздило від Хмельницького? 7 чоловік. А в збірні людей скільки? 19, якщо 19? Так. То доволі непевний результат. Так. Можливо, можете чимось похваститися. Ну, я бачу, кубки принесли. Кубки. Який найвищий результат? Ми заробили 3 кубка, 2 кубку світу по диско. На жаль, якби представники цих кубків зараз вже на активному відпочинку бабусі, черешні, вишні. Все, працюють вже. Ви зайняли перше місце? Так, взяли 3 перших місця, від збірної виходить лише ми взяли 3 перших місця від збірної України. О, ми вас вітаємо. Боже, які в нас все ж такі гарні хмельничани, які молодці. А в яких категоріях? Посіли ми цих 3 перших місцях в найменших категоріях, діти до 7 років. Угу. Дітки Юрьовенко Кіра зайняли 2 перших місця і Підпалько Максим. Ага, ось нам чекали. Молодчинки. Кіра і Макс. Молодці. Це одразу після нагородження. Ви навіть не уявляєте, як приємно, коли грає гімн України. Так? Да. Це прикольно, це прикольно. А скільки взагалі було учасників на цьому чемпіонаті світу? Взагалі, якби було дуже багато відборочних турів. 80 чоловік, категорія 90 чоловік, категорії діти. Це був як лотерея. Наступний тур, знову чекаємо, що чи ми пішли далі, чи війшли далі. І затягує. А в фіналі хто змагалися? В основному багато було білорусів, наших виходило. Таку рекламу зробив Росії. Взагалі Росія в фінали не входила, коли був. Ми, до речі, сьогодні говорили про Росію. Бачите, наприклад, сьогодні виставив таку ситуацію, я трошечки переб'ю, що Газманова заблокували в Ютубі. І він сказав, що наша Росія Ютуб. Так ось після того, як Росія не війшла в фінал на 7-му Кубку світу, вона скаже, а наш нам то диско. Нам то диско, нікому не треба. Все, йдемо далі грати на балансі.
малайці. Так. Був навіть парад країн, 11 країн було представлені. Ну, за кожну країну вболівали, коли виходила Росія, їм навіть ніхто не аплодував. Це також, мені також їх. А ми в душі показали. Всі потішились. Зрозуміло, зрозуміло. Так, ну я знаю, що в нас є невеличкий подарунок від Денс-центру. Оскільки, що то буде? Тобто півфіналістка Кубку світу. То буде танець, то буде пісня, то буде танець, гра на акордеоні. Ви подивитесь, яке це диско може бути. Крім Бубич. А під яку пісню, так, щоб я вже готувався? Щоб я заряджався. Яка пісня? Диско. Диско. Добре, добре. Ну все. Готові? Так, хто тут у нас танцює? Шиєвська Катерина. Шиєвська Катерина, Катя. Переможниця багатьох змагань. Так, Катя готова, музика готова. Поїхали. Каті, знаєте, я просто у шоці. Такі рухи, як ви, знаєш... Я хотів сказати, що ти мені дуже нагадало тебе. От, а дві танці дуже схожі. Такі, прямо ці падіння, оце от, лицем в пол, то це дуже часто. Це кожні танці, Андрій, хоп, на! Знаєш, чим ти схоже на мене? Коли ти щось говориш, ну, якесь таке з фантастики, так, то люди також думають, що це правда. Проходьте розтяжку, щоб падали ефектно. Все, йдемо всі на диско. Йдемо. До речі, чому б ні? До речі, ви не знаєте, Андрій просився в шоу-балет до Радо Поклітару. Він сказав, що він не візьме. Він сказав. Підтренуємо, все буде нормально. І потім покажемо Радо Поклітару. А от можемо показати зараз на Андрію якийсь такий рух, так щоб він міг використовувати на дискотеках і тим собі там дівчат. На кастингу до Радо. Клеїти дівчат. Так що, чесно, у нього не дуже виходить. Давайте. Ти, до речі, казав, що ти займався танцями. Я займався кікбоксом. Нам повторювати, Сергій? Для Андрія, ні. Отак треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, да. Треба моргати. А, моргати треба? Ну, да. Ану, роби, ану. У мене, до речі, не повертається спина. Рівніше. А ну давайте ще якийсь один рухи. Давайте якийсь такий. Тяжче. Це каже, це тобі легко дуже, так? Я просто провожу поглядами, я не такий пальцями, я просто провожу поглядами. Давайте ще. Важкий, можна важкий? Давайте важкий. Стрибок! Хоп! І штани репнули. Давайте так, побігаємо з вами. Побіжка. Раз, два, три, чотири. Отаке все треба робити? Вісім. Дивися, ти запам'ятаєш? Роби. Так. По черзі руки. По черзі руки. Роби, так, стоп. Проби почати. Андрій Сабраусич. Давай. Андрій, ти заповнив комбінацію? Ні. Рука. Побігли. Побіг. І далі в сторони. І потім в сторони. Отак? Запам'ятав? Ти знаєш, якась лігінка вже повчила. Запам'ятав, так? Давай. Можна нам музику, то, що була перед цим, дівчинки? Зараз подивимося, як Андрій танцює на дискотеках. Іди до мене. Ні. Я не буду один. Андрій, зараз твій зелений час. Давайте, похопимо Андрію. Давай, Андрій! Я тебе покажу, я забуваю, я забув текст, покажи мені тут далі. Ага, молодець. Отак? Руки вверх. Давай, біжи. Отак? І... Давай. Молодець, да, ти переживав. Казали, все одно не попадете. Не попадеш, навіть бачиш, тебе навіть у диску вже не беруть, боже. Скажіть, будь ласка, от ви кажете сучасні танці, да? Оце диско, ще які напрямки? Хіп-хоп, джаз-фанк, техно, хіп-хоп. Диско, соу. Давайте потанцюємо хіп-хоп, Андрій, давай вставай. Джаз-фанк, хіп-хоп, що? Техно, диско, слоу, контемпорарі. Дуже багато напрямків. Це все можна знайти у вашому клубі, так? Так, а займаються від якого віку і до?
Займаються від 4, є такі експерименти від 3 років, але це дуже важко. От представниця їздила, 3-річна наша дівчинка, також в Польщу, все дуже весело з такими дітьми. Це ж так все малесеньке. Так, але за кордоном їх дуже сприймають дуже оплесками, бо для них це взагалі новшество, що такі діти можуть вже щось робити. Вони всі питаються, як. Кого легше навчити? Маленьких дітей чи ну, таких вже ну, дорослих, як мене? Напевно, що маленьких. Я мене знаєш, станцями складається взагалі. По-перше, мені колись подобалась дівчинка, одна вона танцювала, вона сказала, Андрій, ти мені не підходиш. Потім був Радо по клітару. Не підходиш. Зараз Андрій набувається, щоб до вас прийти танцювати, і кажуть, мабуть, краще маленьких дітей. Я шартую, звичайно. Знаєте, кожен займається тим, що вміє робити. Танці – це абсолютно моє. Я вмію просто дивитися, як гарно танцюють. Тому нам дуже приємно те, що ви сьогодні до нас прийшли. Дуже приємно те, що сьогодні ми побачили півфіналістку Кубку світу, так? Так. Півфіналістка. Вона яке місце зайняла? Сьома. Зразу під чертою 6 фіналів на сьома. Так, обідно. А це у нас що таке? Це просто біля мене лежить, я вже не можу його не потрогати. Це медаль за 5 місце самої маленької представниці. Давайте я покажу. Тобто 3 рочки ця, так? Дівчинка. Це, ну, це дуже. Я вже бачу, як пишаються батьки, знаєте? Звичайно, пишаються. 3 роки дитині, вона вже чемпіонка. Є. Світу. Зняли? Зняли. Давай вже наступне. А це награди під пальком Максима за перше місце. А ви в нього відібрали? Так. А ви потім повертаєте чи залишаєте всі кубки? Ні, повертаємо. Лише за загальні, якби ми залишаємо. Хоч в руках потримаю. Потримую в руках. А не одягне на шию. Потрібно нам дистанціювати, якщо вже на шию. Тільки тобі можна одягнути, тому що ти... Давай, Сережник, станцію. Зробиш? Сергій не вміє танцювати, бачиш, він соромиться. Я не вмію танцювати? Не вмієш. А ну давай. А давай. Давай. А це що? Також Максима Палько кубок. Це за перше місце? За перше місце, так. О, оце оділо. Супер. Ну, дуже класно. До речі, колись потім. Скільки років на нашим переможцям, до речі? 6 років. Перший клас. Уявіть, що буде через 10 років. В них тих кубків буде завалено. Дай Бог. Завалено. Дай Бог. Всі хмельничани будуть пишатися, що у нас є такі чемпіони світу. Ну, ми бажаємо вам побільше чемпіонів виховувати. Дякую. Набирати мощного статусу, щоб наступний раз в збірну України потрапили не 7, а всі 19 представників з міста Хмельницького. А щоб їх було навіть не 19. Я 99. І всі тільки наші. Хмельничі. Щоб півфіналісти і фіналісти були то все українці. Так, бажаю. Я дуже хочу. Можна я покличу дівчинку цю гарненьку, також зробити селфі. Давай, біжи. І до речі, ми хочемо вам побажати, щоб було краще, ніж Радо по клітару. Дякую. Також, але так, приходь до нас, зараз ми зробимо наше таке селфі. Сереженька, давай. Вилазь на диван. Так, вилазь на диванчик. Ні, ставай на ножками. Швидше ніж собі. На твій телефон, бо в мене малий. Так. І так, всі посміхаємось. Молодці. Є, супер. Ну що ж, дякуємо вам, дякуємо за те, що прокинули сьогодні. Бажаємо вам медалей, все. Дякую. Тобі також 5. Надіємося, ми вас порадуємо, ще щось провеземо. Все, вам до побачення. До побачення. Да, дякуємо, до побачення. До побачення. До побачення.